Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Раді вітати, друзі. Телерадіопроект «Між нами» стартує на Суспільному Запоріжжя. З вами Поліна Сніжна та Юлія Сафронова. Вітаємо, друзі. Долучайтеся до нашого ефіру. І це дуже просто легко зробити, якщо ви зайдете на сайт zp.suspilne.media. Отож, 12 листопада розпочався конкурс відеоробіт «Світ однаковий для всіх». Хто та як може взяти в ньому участь, яку мету переслідують організатори, все це дізнаємося сьогодні упродовж програми. До нас завітали Світлана Ванюхіна, директорка благодійного фонду «Соціальні ініціативи бізнесу». Вітаємо вас. Доброго дня. І також з нами сьогодні Галина Азарова, програмна менеджерка того ж фонду. І вас вітаємо. Доброго дня. Отож, ваш фонд «Соціальні ініціативи бізнесу» оголосив цей відкритий конкурс відеоробіт саме на тему «Світ однаковий для всіх». Яку мету організатори переслідували? Всім відомо, що в грудні буде два таких дня, які відзначатимуть День людини з інвалідністю та День прав людини. Ми хотіли зосередитися на цій темі і оголосили цей конкурс відеоробіт саме для того, щоб привернути увагу до проблем людей з інвалідністю та взагалі. Тобто у нас така ключова тема – це проблема людей з інвалідністю, але якщо казати про День прав людини, то взагалі-то можна без обмежень обрати будь-яку тему, яка близька до вас, і зробити відеоролік якийсь там аматорський, можна на телефон, ми технічно його ніяк не будемо саме з технічного точки зору оцінювати. Чи якась анімаційна робота, якщо у людини саме такі може бути побажання зробити такого плану ролі. Упродовж якого часу можна подавати відеороботи? Розпочалося 6-го? Ні, розпочалося 12-го листопада, до 6 грудня ми приймаємо роботи, а 10 грудня буде вже оголошений результат цього конкурсу. Хто та як може надіслати свої роботи? Ми приймаємо роботи без обмежень, тобто вікових обмежень, але це повинні бути жителі Запорізької області, міста Запоріжжя. Але для того, щоб отримати головний приз сертифікат, це повинна бути людина мінімум 16 років, тому що головний приз у нас – це сертифікат на навчання в IT-академії, а там програма так побудована, що це повинні бути люди з якимись мінімальними знаннями вже. Тобто, якщо у нас буде такий талановитий школяр, який 12 років надішле це відео, тому що у нас зараз дуже просунуті такі діти, він може виграти інший приз, але головний приз, на жаль, ми не можемо дати людині молодше, ніж 16 років. Власне, ви вже почали говорити про те, що очікувати наприкінці, привідкрили так завісу, але підсумки підбиватимуться 6-го, до 6-го здаються роботи, 10-го підбиватимуться підсумки. Хто саме буде це робити, за якими критеріями оцінюватимуться роботи? Хто саме буде оцінювати роботи? У нас буде зібрана комісія, в якої будемо, напевно, ми з Галиною, як ініціатори цього конкурсу і ідейний вдохновитель. Також буде представник IT-академії, тому що це наш головний партнер, АМТ-академія. Там буде людина, яка буде оцінювати саме технічне, але, я кажу, це таке чисто формальне. І ще ми думаємо, що хтось з наших партнерів, ми ще, ця у нас вакансія на цього члена журі відкрита, ми зараз думаємо, кого б такого, щоб це було об'єктивне рішення, щоб це не було чисто наше, що ми от оцінили роботи, і ми хочемо когось зі сторони запросити. І, тобто, будемо, на що ми будемо звертати увагу? Ми хочемо звернути увагу саме на те, яка проблема, як вона донесена. Зрозуміло, чи людині в цьому роліку, сторонній людині, яка його дивиться, сама ідея і, власне, оригінальність сюжету. Може, мені здається, що оригінальність сюжету буде також оцінюватись. «Світ однаковий для всіх» – це назва конкурсу відеоробіт. Все ж таки, в рамках цієї теми, які теми, саме які, на які моменти слід звернути увагу, створюючи це відео? В рамках теми все ж таки. Один з варіантів, як і ми собі це бачили, щоб людина
посіла міста, тієї людини з інвалідністю, наприклад, у нас таке бачення, що людина з інвалідністю – це обов'язково людина на інвалідному візку, але є інші люди, які, наприклад, мають вади зору чи мають вади слуху, і для цих людей також місто не пристосовано. Тобто якісь тактильних доріжок у нас в місті, я, наприклад, навіть не згадую, щоб у нас вони були. А, наприклад, як коли я була у Івано-Франківську, там доволі зручно зроблено місто, там немає ніяких бордюрів, це мінімум, тобто там завжди всі дороги, вони якось на одному рівні, тобто людина з візком чи людина з візком з дитиною, ну, тобто я себе пам'ятаю, як я з дитиною ці перешкоди долала, мені було важко це зробити, а якщо людина сама на візку їде, я навіть не знаю, як вона з цим справляється, тобто без сторонньої допомоги це важко зробити. І, можливо, хтось хоче поділитися досвідом, власне, відвідування якихось міст в Європі, чи де, як це там зроблено, розказати, можливо, у нас люди просто не знають, що такі є можливості в світі, і що люди, навіть які нічого не бачать і нічого не чують, вони можуть пересуватися містом. Тобто звернути на це увагу, і щоб ми знали, побачили, що такі люди навкруги нас є, і ми повинні якось, ну, враховувати їх також побажання вийти на вулицю і скористатися всім, що надає життя, а не сидіти в чотирьох стінах і боятися навіть там того, що ти півдня будеш якось добиратися до якоїсь фінальної точки, куди ти зібрався. Олеся написала, можу запропонувати, наприклад, на місце ще одного члена журі, когось із документалістів можете взяти. У нас є чудовий лампа-док, наприклад, або людей з громадських організацій для людей з інвалідністю. Ось така пропозиція. Дякуємо, так, дякуємо. Можете скористатися. Недарма ми прийшли, в нас тепер є варіанти. В чому, власне, полягає роль представників благодійного фонду? Ви лише як організатори, чи ви прийматимете роботи, розподілятимете їх за віком, за якимись критеріями? Що ви робитимете? Ну, дивіться, по-перше, до питання вашого ми повернемося. Я ще хотіла додати до того, що вже сказала Світлана. Міжнародний день людей з інвалідністю та другий Міжнародний день прав людини. Чому ми саме обрали саме цей період? Тому що саме 10 грудня, і якраз це буде фінал оголошення вже переможців конкурсу, 10 грудня у 48-му році була підписана, затверджена загальна декларація прав людини Генеральною асамблеєю ООН. Багато хто знає про це. Конвенція, яка якраз регламентує права і свободи людини як особистості, як члена суспільства. Тому ми максимально в рамках конкурсу хочемо безпосередньо зробити це так, що конкурс для людей і конкурс про людей. Щодо вашого питання, ну, що вам можу сказати? Адже це соціальні ініціативи саме бізнесу, то чому? Ну, дивіться, якщо дивитися, знову ж таки, Світлана вже розказала тематики, які можуть бути безпосередньо в пропозиціях, відеоматеріалах, які будуть надавати учасники, чому ми говорили ще і участь тут і бізнесу, тому що, наприклад, знову ж таки, люди, які з інвалідністю, наприклад, дуже часто там трапляються в Фейсбуці, можна побачити, що людина, наприклад, на тому ж візку, не може потрапити до кав'ярні, яка не кіоском стоїть, а саме як кав'ярня. Деякі кав'ярні не пристосовані для того, щоб людина з інвалідністю мала змогу, скажімо так, піти в день і попити з друзями кави в саме такому закладі. Знову ж таки, раніше, якщо повернутися кілька років тому, коли пандуси, да, для людей з візочками були відсутні, знову ж таки, історія є така, що людина, яка
на протязі кількох років саме добувалася цього, щоб в нашій країні були саме такі зміни і такі речі були облаштовані обов'язково у місцях загального користування. І так у нас з'явилися до лікарень, до аптек, саме в таких ключових місцях пандуси для таких людей. Бізнес, знову ж таки, тут ми зосереджуємо увагу малого та середнього підприємництва про те, що не забувати про таких людей, які також хочуть відвідувати такі місця і мають можливості це зробити, але не пристосовані для саме бізнес до того, щоб приймати таких окрім людей, клієнтів. Окрім людей з інвалідністю, ще є люди поважного віку, яким так само складно пересуватися. В яких випадках можете не прийняти роботу до участі в конкурсі? Дивіться, Світлана також вже озвучила, що у нас у конкурсі приймають будь-хто мешканці Запоріжжя, Запорізької області. І це саме ключове обмеження – це вік. До 16 років заявки точно прийматися не будуть. Ми можемо сказати, що може це бути… А якщо поза конкурсом? Ні, вони будуть прийматися, але саме головний приз, людина, яка претендує на головний приз, вона має бути від 16. Якщо, я ж кажу, ми приймаємо всі роботи, тому що ми можемо, якщо ми побачимо, що більшість – це люди до 16 років, можливо, ми дещо змінимо формат і якийсь приз зробимо, який буде цікавий саме ці вікові категорії. Тобто у нас немає яких жорстких таких умов. Ми гнучкі, у нас багато знайомих і партнерів, які можуть надати нам різні можливості. Тобто це ця академія, IT-академія, вона запропонувала такий формат. Це сертифікат, але у них є якісь обмеження. А у нас є інші партнери, яких ми можемо залучити і зробити якийсь інший приз, який буде цікавий саме дітям. Тобто ми хочемо подивитися, як це буде. Ми не знаємо заздалегідь, які вікові категорії буде цікавіше цей конкурс і робити відеороботи. Отож, друзі, нагадуємо, що триває програма «Між нами». З нами в студії Світлана Ванюхіна, директорка благодійного фонду «Соціальні ініціативи бізнесу», та Галина Азарова, програмна менеджерка того ж фонду. Говоримо про конкурс відеоробіт на тему «Світ однаковий для всіх». І все ж таки, остаточна мета вашого конкурсу. Невже ви лише хочете лише привернути увагу до людей з інвалідністю? Перше, мені здається, що перше, що треба робити, це казати все одно, поки не скажеш, не заявиш свої потреби, не заявиш о тим, що є така проблема, ніхто на неї не буде звертати увагу. Насправді, якщо відійти від теми цієї інвалідності, є багато таких проблем, які підіймалися, наприклад, екологічні акції. Я саме з Донецька, у нас була такий дуже класний кейс, коли проблема мусора, вона вирішувалася, у нас була адвокаційна ціла компанія, яка з місцевою владою зробила там дуже люди. От будь-яка людина в Донецьку знала, що така акція «Натисне на мусор». Тобто у нас завжди, якщо б вчора ніхто про це не казав, не звертав на це уваги, коли почали про це казати, коли почали робити якісь постери, розказувати, що у нас там сміття, це багато займає там простору, то люди почали замислюватись. Тобто перша ідея взагалі, щоб люди почали замислюватися над цими проблемами і помічати таких людей навкруги себе. І більше того, є у нас такі громадські активісти, які саме власноруч своїх сусідів з інвалідністю витягують якось в місто, допомагають їм. І якщо таких людей буде більше, якщо люди будуть своїм же знайомим допомагати і, можливо, добиватися для них якихось інших умов життя, це буде дуже добре, якщо наш конкурс цьому допоможе, це буде гарно. Якщо люди з інвалідністю, вони захочуть не тільки прийняти участь у цьому конкурсі, а якісь робити також адвокаційні кампанії, ми можемо в цьому допомагати, але ми повинні знати, що на це є запит. Тобто ми відкриті, у нас є досвід адвокаційних кампаній, але робити їх без цих людей, які мають такі проблеми, ми не можемо. Тому ми закликаємо звертатися. Якщо у вас є такий запит, то ми готові підтримати і допомогти в цьому. Шановні пані, як правильно оформити відеороботи?
Галина? У нас є два варіанти, які ми розглядали безпосередньо. Це може бути або анімаційний ролик, якщо людина, учасник конкурсу, має можливості, вміє це робити. Тобто це може бути за участі декількох осіб, тобто відзняти на відеокамеру, там, телефон, будь-який гаджет, який допоможе саме скомпонувати матеріал і зробити його в рамках 2 хвилин. Ми ставимо саме 2 хвилини, щоб, знову ж таки, учасники розуміли, що це не 5, не 10 і не, там, не короткометражний фільм якийсь. Тобто 2 хвилини розраховуємо на такий період і графічний, анімаційний, відео, тобто хто як зможе, якими ресурсами, як зможе цей ролик скомпонувати і подати. Чому 2 хвилини? Тому що ми плануємо далі цей відеоматеріал використовувати і розповсюджувати його, нести в суспільство. Тобто це не нам надіслали відеоматеріали, вони там, ми обрали умовно переможця і все, на цьому ця історія завершилася. Ні, ми будемо цей відеоматеріал передавати нашим партнерам безпосередньо у ЗМІ для того, як соціальні рекламу, якщо коротко, то так. Розраховуємо там на таке. На початку програми ви казали про те, що майже таких критеріїв до відеоробіт немає, особливо на технічні умови не будете зважати. А якщо, наприклад, ролик буде погано відзнятий, але він виграє, яким чином він потрапить на то ж телебачення? Ми також розглядали такий момент, якщо буде гарна ідея, можливо, ми зможемо перезняти за участі цих людей, які візьмуть участь у ролику. І якщо це буде така класна ідея, але технічно не дуже, тому що ми розуміємо, що телебачення не візьме там ролик, який там дрожить, чи як та коли темна там картинка. Тобто ми перезнімемо за участі цих людей. Тобто такий у нас також є варіант. Ми хочемо зробити це якісно і готові в цьому допомогти. У нас є з ким зняти ролик, у нас є партнери, які допоможуть нам з цим. Тому не бійтесь, не вагайтесь, присилайте нам будь-яка ідея, вона має право на життя. То, що я, в принципі, і говорила, якщо навіть буде зняти на телефон, ну, наприклад, там на певні моделі телефонів можуть навіть і розширення не підтримати. Да, тобто, якщо буде навіть із телефону, головне ідея. Ідея. А у виконанні потім... Будемо вже розглядати і по можливості сприяти у тому, що казала Світлана. Ви почали говорити, що головний приз для тих, хто старше від 16, це, нагадайте, будь ласка, до IT-компанії. Це IT Академія, вона, у них є напрям. Сертифікат, так. Будь-який сертифікат за тими напрямками, які вони пропонують. У них є 3 напрямки, це дизайн, веб-розробка і інтернет-маркетинг. Це головний приз. Це головний приз. Що отримають ті, хто посядуть 2-3 місце, ну, або заохочувальні призи? Ті ж діти, наприклад, яким до 16, вони можуть йти поза конкурсом, скажімо. Так, у нас передбачені в першу чергу солодкі призи від нашого головного, взагалі від нашого меценату-спонсору. HD Group, в нас багатий асортимент, тому ми оберемо, що там буде таке цікавеньке. У нас вже є, ми вже з Галиною почали ці подарунки оформлювати власноруч, і хочемо, щоб це було, знаєте, такий теплий подарунок. Це і стосовно того, що скоро і День Святого Миколая, і взагалі те, що це діти. Але ще у нас будуть, ми хочемо подивитися, яка все ж таки категорія вікова подасть ці заявки. Тому що у нас є декілька варіантів. Це також сертифікати. Це у нас є варіанти, щоб це були сертифікати на якийсь художній майстер-клас. Чи щось таке, що буде цікаво саме тим людям. Тобто у нас є декілька партнерів, але ми не хочемо жорстко ставити, що ось саме такий сертифікат, щоб, можливо, людині це буде не цікаво. Тобто у нас є там на вибір, у нас буде декілька сертифікатів, декілька варіантів, як ми нагородимо наших переможців, наших учасників. Як і коли відбуватиметься нагородження в умовах карантину? Ми вже не перші
У нас є досвід, як взагалі робити заходи в умовах карантину. Ми можемо це зробити як на вулиці, так і взагалі адресною доставкою якось сертифіката. Тобто можемо вийти на Zoom, можемо зробити прямий ефір з учасниками. Тобто подивимось, як це буде. І це не проблема збирати, звичайно, всіх учасників в одному приміщенні ми не будемо. Але, я думаю, одну людину ми зможемо нагородити в рамках карантинних обмежень. Знову ж таки, ми будемо орієнтуватися на момент, знову ж таки, це буде грудень місяць, у нас ще трохи більше, ніж півмісяця попереду. Будемо сподіватися на епідемічну ситуацію, яка все ж таки буде покращувати, але все ж таки, ну, це такі надії. Ну, будемо орієнтуватися на те, яка по факту буде у нас зона на момент саме оголошення результатів, тому... Кількість робіт від одного учасника. І чи це має бути індивідуальна робота, чи групова? Дивіться, ми, ну, знову ж таки, вже я проговорювала, ми не обмежуємося в тому, що це буде індивідуальна робота одної людини, це може бути колективна. Ну, знову ж таки, ми будемо тоді, якщо це, наприклад, група усіх учасників буде від організації, чи це група студентів, чи це група просто таких мега-крутих, класних активістів, які займаються чимось подібним, і їм буде це цікаво. Ми можемо і нагородити і групу осіб, але, знову ж таки, якщо говорити про сертифікат за перше місце, ну, тут у нас буде індивідуальне вручення, тому тут... Без варіантів. Так. Якщо... Щодо кількості робіт, ми не обмежуємо у кількості, тобто один учасник чи група учасників може подати від себе кілька робіт. Якщо, наприклад, учаснику виявиться трішечки більше, ніж вік, на який ви розраховували, скажімо, це будуть не підлітки, не молодь, які вже не потрібно їм вчитися в ІТ-школі або не захочуть вони вчитися, а, скажімо так, за 60. Чи буде щось передбачене для таких учасників? Якісь призи? У нас, так, ми передбачаємо, що таке може бути. Тому ми от ось на роботи надходять, ми дивимося, що це за люди, що їм цікаво буде. І будемо вже дивитися, який приз їм зробити, що їм буде цікаво. Але мені здається, що участь у курсі від IT-академії може бути цікава будь-якому віці. Якщо людина спроможна зняти якийсь цікавий ролик, яка зможе користуватися гаджетом, можливо, і в 60 років їй буде цікаво отримати сертифікат, тому що там не всі сертифікати, це саме веб-розробка, якісь там програмування. Є такі цікаві курси, які, ну, навіть, я не знаю, навіть моя мама також, вона мене питала, чи можу я взяти участь, але... Але мамам не можна, вашим. Ні, так, навіть мамам не можна, тому, ну, взагалі-то вона не є жителькою Запорізької області, тому так, я кажу, ні, можеш знімати, можеш відсилати мені, я подивлюся, але ніякого призу. Після завершення вже конкурсу, де можна буде побачити ці відеороботи? Наша сторінка у Фейсбуці є, там будуть відеороботи. Якщо якісь партнери зі ЗМІ зможуть нам допомогти розповсюдити його далі, тобто ми будемо просити, щоб якось робили репости і... Я ще додам, до того, що каже Світлана, ми дуже сподіваємося на партнерську підтримку саме з цього формату, наприклад, наші кінотеатри, коли, ну, знову ж таки, в умовах вже не карантинних обмежень, коли в холах транслюють перед саме сеансом на екранах, ну, саме трейлери, да, там рекламу, тобто 2 хвилини, це також можна буде, ми будемо дуже вдячні, якщо наші місцеві, або якщо це буде людина з області, з їхньої місцевості, кінотеатри долучаться до такого і зможуть також транслювати в холах ці відеоматеріали, також торгівельні центри. І владі. Треба надсилати владі. Це безумовно. У нас залишається дуже мало часу. Нагадайте, будь ласка, куди надсилати і що повинно обов'язково бути з цими відеороботами? Давай.
на сторінці Фейсбука нашої сторінки організації є всі контакти, соціальні ініціативи бізнесу ua@gmail.com, це електронна пошта. Прохання в темі листа вказати, що це саме конкурс «Світ однаковий для всіх», щоб ми розуміли, що це лист саме адресований на конкурс. І просимо учасників, підгружаючи свій відеоматеріал, трохи про додати опису, саме прізвище, ім'я по батькові автора, контактний телефон, щоб ми мали змогу, або ще в межах самого конкурсу скомунікуватись з автором, якщо є якісь технічні питання, і за телефоном 095-23-23-989. Галина, питання, будь ласка, по ходу можете також надходити. Отож, сьогодні ми говорили про конкурс відеоробіт «Світ однаковий для всіх», що триває до 6 грудня. З нами були Світлана Ванюхіна, директорка благодійного фонду «Соціальні ініціативи бізнесу», та Галина Азарова, програмна менеджерка фонду. Дуже вам дякуємо. Друзі, з вами були Поліна Сніжна та Юлія Сафронова. Долучайтесь до участі в конкурсі. Він ще триває до 6 грудня. Можливо, саме ваша ініціатива покладе зрушення, як почне зрушення в нашому місті для або в вашому місті для того, щоб поліпшилося життя для всіх. Залишайтеся Суспільним. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».